понад 500 разів окупанти минулої доби атакували Запоріжжя. Під ворожим вогнем перебували 6 населених пунктів. І докладніше про ситуацію там розпитаю Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. Отже, поділіться подробицями цієї ночі. Що це були за атаки і що вам відомо на даний момент про загрозу повітряних атак? На жаль, ворог рекордно багато, більш ніж 500 разів атакував наші населені пункти за останню добу. Зруйновано вщент 5 будинків, цивільних будинків, які знаходяться на територіях, наближених до лінії фронту. На щастя, ніхто з цивільних мешканців не постраждав, але рекордну кількість разів артилерію безпілотниками ворог атакував наші населені пункти. Також зранку продовжується терор ворожий. Вже в нас на території Запорізької області лунають повітряні тривоги. Тож всім просимо залишатись в безпечних місцях для себе, тому що ворог наразі є загроза балістичних ударів ворожих ракет по території Запоріжжя та Запорізької області. Враховуючи ваші інсайти, те, що ви маєте свої зв'язки з патріотами з тимчасово окупованих територій, а от на що може вказувати така активізація росіян? Ми бачимо, що ворог сьогодні на тимчасово окупованих територіях перш за все проводить приховану мобілізацію і призов до ворожої армії. Ми бачимо, що ворог сьогодні продовжує перекидання на тимчасово окупованих територіях техніки. Ми дійсно бачимо накопичення тієї чи іншої кількості військового озброєння на тимчасово окупованій території, в тому числі на Запорізькому напрямку. Звичайно ж, ворог не полишає для себе надії і буде залишати якісь спроби для того, щоб атакувати населені пункти Запорізької області, атакувати населені пункти території нашої держави. Тож ми бачимо в цьому загрозу, і саме про це нам сьогодні говорять наші мешканці з тимчасово окупованих територій, незважаючи на той терор, який продовжує, який посилюється, і саме за рахунок цього терору ворог намагається зробити і мобілізацію, і призов до ворожої армії. Напередодні в ефірі ви говорили, що пріоритет зараз в регіоні – це, зокрема, безпека жителів на першому місці і активно зводити фортифікаційні споруди та систему укриттів. От, по-перше, за умов такого терору, активізації ворога, наскільки це реально реалізовувати? І ця система укриттів – це те, що вже було і збільшується кількість, чи все ж таки ви їх модернізуєте? Це комплексна робота. Перш за все, що стосується фортифікації, то ви правильно говорите, через те, що ворог постійно атакує наші населені пункти, то це наднебезпечно, в першу чергу, для тих будівельників, хто це робить. Як військових, так і цивільних. Тож я хочу від всіх подякувати тим, хто і днем, і вночі постійно будує фортифікаційні споруди для того, щоб захистити цивільне населення і таким чином допомогти нашим героїчним військовим, які боронять сьогодні кордони нашої держави. Що стосується цивільної інфраструктури і безпосередньо укриттів, то тут дійсно комплексний підход. З одного боку, сьогодні 73% укриттів, 73% забезпеченість укриттями на території Запорізької області. Цього, звичайно, недостатньо. Але треба бути об'єктивним, навіть ті укриття, які є, вони не всі підготовлені і не всі будуть задовольняти потреби наших мешканців. Тож, з одного боку, ми закінчуємо інвентаризацію по конкретним районам, як міста Запоріжжя, так і Запорізької області. З іншого боку, готуємось до виділення додаткових коштів для того, щоб приводити в порядок ті укриття, які залишаються на нашій території. Також сьогодні опрацьовуємо комплексний план розташування бетонних укриттів по місцям концентрації мешканців для того, щоб під час обстрілів нашим мешканцям, які перебувають на зупинках в громадських місцях, було де сховатись. І, звичайно, ми наразі пріоритизуємо саме освітній простір для того, щоб надати нашим мешканцям можливість дітям здобувати офлайн освіту, але пріоритетно лише в безпечних умовах. Тобто ви переймаєте досвід Харкова, де зводять і такі міні-садки дитячі в укриттях, і школи, і заняття проводять? Так, звичайно, але наша мета – зробити не міні-школи, а, наприклад, наразі ми розпочинаємо вже тендерну процедуру щодо будівництва школи на 500
дітей. Це стандартна загальна школа, в якій ми сподіваємося, що в дві зміни будуть навчатися 1000 дітей. І це дасть можливість зробити такий ривок в офлайн-дистанційній безпечній освіті на території міста Запоріжжя. Дніпро-ГЕС, по якому влучили росіяни, які зараз на стадії розбору завалів. Ви анонсували його відновлення. Яка ситуація нині? Чи відомо вже масштаби робіт? Скільки це потребуватиме часу і коштів? Складно казати, скільки це потребуватиме часу, тому що наразі продовжуються демонтажні роботи розбору завалів після тієї ракетної атаки, яку ворог здійснив на Дніпро-ГЕС. Всього з початку року більш ніж 20 ракет прилетіло в Дніпро-ГЕС. Тому руйнування вкрай масштабні, і сьогодні ми не говоримо взагалі про відновлення енергетичної складової, сьогодні ми говоримо лише про відновлення логістичної складової. Сьогодні Дніпро-ГЕС функціонує в частині логістики лише в одну полосу руху, раніше це було дві, тож саме так це і відбувається. Також ми бачимо тенденцію про те, що вже «Укренерго» укладає договори з підрядними організаціями, які будуть проєктувати відновлення і безпосередньо здійснювати це відновлення. Тож сьогодні зарано говорити про строки, але всі зацікавлені в тому, щоб максимально інтенсифікувати і пришвидшити виконання цих робіт. Чи є в планах наших міжнародних партнерів, ви ж спілкуєтеся, доєднатися до відновлення Дніпро-ГЕСу або технологічно, або грошима? Цю комунікацію веде «Укргідроенерго», саме їхній підрозділ є наша «Дніпро-ГЕС». Звичайно, все, що залежить від нас, ми пріоритизуємо та звертаємо увагу наших міжнародних партнерів саме на «Дніпро-ГЕС», так як вважаємо, це один з пріоритетних об'єктів генерації електрики нашої держави. І всіх тих людей, міжнародних партнерів, хто знаходиться і приїжджає на територію Запоріжжя, звичайно, ми їм пріоритизуємо це як один з наших найважливіших об'єктів. Чи є на сьогодні підтвердження, не можу коментувати, але те, що це точно на порядку денному наших міжнародних партнерів, то це точно. І тоді поговоримо про тимчасово окуповані території, більш розлого Запорізької області. Які звістки ви отримуєте з рідного Мелітополя? От, зокрема, натикнулася на таку інформацію, журналісти повідомили, що там активно руський МІР грабує, називаючи це націоналізацією, людей, які поїхали з окупованої території і привласнюють, власне, їхні покинуті квартири. Сьогодні так звана фейкова націоналізація майна – це одна з найбільших проблем. Там, де ворог постійно намагається відібрати квартири, будинки наших мешканців і таким чином закрити якісь задачі для тих гастролерів, які приїжджають на тимчасово окуповану територію. Також ми бачимо, що націоналізація квартири будинків – це один з приводів, чому наші мешканці приймають рішення повернутися на тимчасово окуповану територію для того, щоб оформити своє житло, і його просто не вкрали, а ворог вимагає для оформлення і отримання свого російського паспорту, і отримання і реєстрації майна в спецреєстрі. Але ми також чітко маємо усвідомлювати, що навіть отримання РФ-ського паспорту, реєстрація в новому реєстрі, це точно не може бути гарантією того, що ворог не відбере наше майно. Тож саме так це і відбувається. І це один з основних методів терору, який ворог сьогодні застосовує на тимчасово окупованих територіях. Що стосується дітей, під яким терором вони опинилися? Це одна з найбільш вразливих категорій населення, яку ворог сьогодні максимально насичує своєю пропагандою, змушуючи вступати до добровольчих формувань юнацької юнармії, яка співпрацює з Росгвардією, до інших рухів, які є мілітарними, навчає їх керувати дронами, навчає їх збирати дрони. І все це я наразі говорю про шкільний вік з 9 класу. Тож ті діти, хто залишаються на тимчасово окупованій території, на жаль, пропитані ворожою пропагандою, і в цьому буде один з наших основних викликів після того, як наші героїчні військові звільнять нашу територію. А шляхи є у цих людей все ж таки виїжджати з тимчасово окупованих росіянами населених пунктів?
Так, звичайно, шляхи для виїзду є. І сьогодні це надскладний, небезпечний, але шлях для того, щоб дихати вільним повітрям. Це і через тимчасово окупований Крим, для того, щоб потім переїжджати на територію Грузії, а потім в всі інші країни. Це також через Бердянськ, Маріуполь та Новоазовськ, для того, щоб потім пересуватися вже на територію Європейського Союзу. Тож всі ці шляхи, вони є і вони прийнятні. Пане Іван, я вам дякую, як завжди, за цікаву і докладну розмову і за ваш час. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую.